Вітаю, це Ukraine Update. Новини, які кожного буднього вечора з'являються в ефірі RTL та НТВ. Ми розказуємо про війну в Україні, яка триває вже 56-ту добу. Ну і далі пропонуємо детальніше подивитися безпосередньо на зону бойових дій. Вже очевидно, почалася нова масштабна фаза з боку російської армії – фаза наступу. На думку деяких американських оглядачів, це лише прелюдія. Тим часом ситуація навколо портового Маріуполя, міста символа цієї війни, який вже багато тижнів перебуває в облозі, стає дедалі катастрофічнішою та драматичнішою. Деталі в сюжеті. Розбиті азовські металургійні заводи у Маріуполі. Система тунелів під будівлею стала тимчасовим укриттям для 2,5 тисяч солдатів та майже тисяч мирних жителів. Діти увесь час плачуть. Витягніть нас звідси, ми благаємо. І ось що сказав комбриг морської піхоти. Маріупольський гарнізон військових. З нами більше ніж 500 поранених бійців. Та в нас, можливо, залишились лічні дні або години. Угрупування противника в десятки разів перебільшує нас. Вони мають панування у повітрі, в артилерії. Підвальні приміщення тут більше не захищають, бо, кажуть, Росія використовує бункерні бомби. Не менш серйозна ситуація в інших частинах України. Російські війська просуваються широким фронтом між Харковом та районами Донецька та Луганська. Насправді це останній козир в руках у Путіна. Зараз він має показати успіхи. Він так багато поставив на ваги. Росіяни до того ж зазнали і жахливих втрат. За даними британської спецслужби, Україна успішно відбила низку атак. Війна з усіма її звірствами залишає відбиток і на росіянах. Особливо молодь, яку ми розпитуємо в Москві, стає все більш критичною. Я бачу війну досить негативно, але що нам робити? Я нічого не очікую хорошого для жодної зі сторін. З нашого боку теж гинуть люди, але ми ніколи не дізнаємося, скільки саме. Москва повідомляє про сьогоднішнє чергове припинення вогню у Маріуполі. Українські бійці не полишатимуть своїх позицій, капітулювати не збираються і залишатимуться до останнього. Канцлер Шольц вкотре опинився під вогнем критики. Цього разу він пообіцяв надати фінансову допомогу Україні, аби потім на ці гроші Україна могла би придбати те, що їй потрібно у німецьких збройних компаній. Але, кажуть його партнери по коаліції, цього, на жаль, замало. 100 списаних танків «Леопард» на збройному заводі у Фленсбурзі знову будуть введені в дію після ретельної перевірки. Але боєприпасів бракує. Україна ж весь час просить саме про важку зброю, але має отримати іншу. Ми надамо Україні гроші, необхідні для придбання зброї, як і раніше це стосується протитанкових засобів, зенітних пристроїв та інших засобів, таких як боєприпаси. Те, що може бути використано під час артилерійського бою. Те, що важкого озброєння, якого так потребує Україна, немає навіть у списку пропозицій, розкритикував увечері посол України Мельник і сказав про велике розчарування та гіркоту. Навіть з боку світлофорної коаліції надходять сигнали про те, що Німеччина все ще занадто відстає від інших країн, про що й пише експерт з оборони Стар Циммерман. Опозиція ще більш категоричніша. Зрозуміло, що Німеччина, як найважливіша країна НАТО, зараз зазнає поразки у питанні поставок важкого озброєння. Це вирішує федеральний канцлер, і тепер він просто повинен нарешті почати рухатися. Так само, як і інші країни, такі як США та Канада. СДПН хоче виправити ситуацію вже сьогодні. Співголова СДПН пані Ескен, укотре зустрілася з українським послом Мельником, який неодноразово і доволі різко критикував попередній курс СДПН щодо Росії. Ескен з розумінням ставиться до Мельника, про що й каже в ефірі НТВ. Адже, каже, посол перебуває у винятковій ситуації, однак сама вона продовжує відкидати можливість поставок важкого озброєння. Цілком зрозуміло, оскільки Бундесвер більше не може здійснювати поставки зі своїх власних запасів, Україна може переключитися на замовлення з військово-промислового комплексу, або, як і раніше, повернутися до поставок з країн Східної Європи. Зброя є, є цілі системи зброї, якими українські воїни вміють користуватись. Те, що Бундесвер не може здійснювати прямі поставки зброї, незрозуміло, каже український посол. На його думку, значна частина бронетранспорту
транспортерів «Фукс» і БМП «Мардер» не прибувають на озброєнні Бундесверу або використовуються виключно в навчальних цілях. Їх могли би якнайшвидше передати в Україну. Далі про стрілянину в Гамбурзі та про те, як війна в Україні впливає на світові ринки і до яких наслідків все це може призвести. Біля елітного готелю в Гамбурзі сталася стрілянина. За попередніми даними, 35-річний чоловік був застрелений після сварки, що сталася неподалік від входу до Four Seasons. За словами очевидців, жертву оточили кілька чоловіків, перш ніж хтось вистрелив йому в ногу. Нападники втекли. Правоохоронці вважають, що зловмисник і потерпілий були знайомі. Міністр Шульц закликає до створення альянсу для забезпечення глобальної продовольчої безпеки. Є такі країни, як, приміром, Ліван, які вже страждають через перебої у поставках зерна з України через атаки Росії. За словами міністра, все це призводить до підвищення цін. Крім того, Шульц попереджає, що коаліція навколо Росії з боку країн, що розвиваються, може тільки посилитись. Все через їх залежність від поставок зерна. Війна в Україні посилила тенденцію до зниження обсягів європейського автомобільного ринку. У березні в ЄС було зареєстровано близько 850 тисяч нових автомобілів, що на 20,5% менше, ніж у березні минулого року. Про це повідомляє асоціація ASEA. Автомобільні виробники продовжують нести втрати від розірваних ланцюгів поставок, що й призводить до зменшення продажів транспортних засобів. Засновника Вікілікс Джуліана Асанжа можуть екстрадувати до Сполучених Штатів Америки. Лондонський суд схвалив наказ про екстрадицію. Однак міністр внутрішніх справ Великобританії Паттель ще не погодив це. У США Асанжу загрожує довічне ув'язнення за публікацію секретних документів про війни в Іраці та в Афганістані. Його адвокати мають 4 тижні, аби представити додаткові аргументи для захисту Асанжа. Подальші судові слухання по цій справі не виключаються. Таким сюжетом ми і завершуємо черговий випуск Ukraine Update. Ви і надалі продовжуєте залишатися в компанії RTL та NTV, аби знати більше про події в Україні та світі. І, як і завжди, ми побачимося з вами неодмінно вже завтра у черговому випуску Ukraine Update. З вами була я, Кароліна Щон.